Кінець року – це час підведення певних підсумків, планування на наступні періоди. І сьогодні коротко хотів би розказати про те, чим жила Сумщина, особливо другу половину свого року, які у нас є досягнення, в чому є проблеми, здобутки. Як ви знаєте, в усій Україні і в Сумській області працюють програми президента. В першу чергу це програма президента «Велике будівництво», яка в цьому році досить успішно реалізовується в Сумській області. По проєкту «Велике будівництво» в цьому році у нас 9 об'єктів, які будуються у нас на території Сумської області. 8 з них будуть здані в цьому році, і один об'єкт – це перехідний об'єкт, який буде завершено в наступному році. В першу чергу це сучасний новий дитячий садочок в 12-му мікрорайоні в місті Суми. На жаль, є недопрацювання, недоліки в реалізації цього проєкту, тому садочок ще не приймає дітей. Там залишилось ліквідувати певні речі по інклюзії. Десь ширина там дверей не відповідає вимогам ДБН по інклюзії, десь є там високі пороги, це незначні такі недопрацювання, які необхідно виправити. Необхідно так само були зауваження від Держпродспоживслужби щодо сертифікатів на меблі, там на певний інвентар, для того, щоб все відповідало 100% законодавчим вимогам і діти могли піти в цей садочок, щоб він був не тільки красивий зовні, але зручний, безпечний, відкритий, інклюзивний і все, що там всередині знаходиться, щоб воно приносило тільки радість, а не викликало ніякі проблеми. Збудований спортивний майданчик з футбольним полем зі штучним покриттям в Попівській школі в навчально-виховному комплексі. Це так само сучасний спортивний майданчик, який обладнаний ігровими зонами, який обладнаний спеціальним обладнанням для воркауту, бігові доріжки, для занять волейболом, баскетболом. І в сільській місцевості, ми не тільки в великих містах, але й в сільській місцевості ми реалізовуємо ці проєкти. Капітально відремонтована лижеролерна доріжка, траса на стадіоні «Дружба» в місті Глухів, і ми спільно з Глухівською міською владою запланували, що, можливо, в 22-му, скоріше за все, в 2023 році, за 22-й рік ми підготуємо спільно хороший проєкт по реконструкції цього стадіону, великий спортивний об'єкт, і завершимо його в 23-му році повністю разом з облаштуванням трибун, футбольного поля і всієї необхідної інфраструктури. Це завершення реконструкції стадіону імені Куца по вулиці Кенінга в місті Тростянець. Це теж досить такий потужний великий об'єкт, який було здано нарешті в цьому році. Він близько 3 років виконувались там роботи по цьому об'єкту, і ми можемо на сьогодні констатувати, що прекрасний спортивний об'єкт було відкрито в місті Тростянець. Там, крім великого футбольного поля, так само було збудовано поля для міні-футболу, для того, щоб можна було проводити і змагання, і тренування. І, звичайно, це велике поле з натуральним покриттям, повністю обладнане за всіми сучасними вимогами, які висуваються до таких об'єктів. Це автоматизований полив, і буквально поряд там було дано старт реалізації такого потужного великого проєкту в Сумській області. Це будівництво спортивного комплексу H2O Maxi. Це така непересічна подія для Сумської області. Загальна вартість, я думаю, що на кінець будівництва вартість десь буде сягати близько 300 мільйонів гривень. І цей проєкт підтверджує те, що в Сумську область здійснюються великі державні бюджетні інвестиції. Є позиція президента з цього приводу щодо підтримки прикордонних регіонів. Сумщина багато років була в такому не дуже в фокусі уваги і президентів, і прем'єр-міністрів. Нарешті ми на сьогодні можемо констатувати те, що на нас звертають увагу і нас підтримують. І ми розуміємо, що нам тут якраз області з найдовшою протяжністю кордону з країною-агресором дуже важливо, щоб державні бюджетні інвестиції здійснювали сюди в регіон і Сумська область розвивалась.
Закінчено будівництво другої черги Сумської обласної клінічної лікарні по вулиці Ковпака. Це обладнуються приміщення для гаражів, приміщення для овочесховища. Це вся допоміжна інфраструктура, яка необхідна для будівництва, для роботи великої обласної клінічної лікарні. На даний момент здійснюється проєктування великого нового хірургічного корпусу, близько 400 ліжкомісць буде в цьому новому хірургічному корпусі. Там планується відкриття і відділень трансплантації органів, там планується і проведення хірургічних операцій на відкритому серці і багато інших унікальних речей, які ми зможемо з часом реалізувати. Я наприкінці січня місяця проведу теж прес-конференцію, де ми зробимо презентацію вже проєктів на наступний рік, що ми плануємо реалізувати в 2022 році. Поки що, я говорю, впевнено, що ми завершимо проєктування, у нас буде готовий проєкт, і далі ми будемо співпрацювати з урядом, з Офісом Президента, безпосередньо з Президентом, з тим, щоб цей проєкт було підтримано, і ми в наступному році розпочали реалізацію проєкту по будівництву нового корпусу обласної лікарні. Так само йде проєктування реконструкції дитячої обласної лікарні, і теж у нас буде на початок наступного року буде вже готовий проєкт, і ми з цим проєктом так само будемо звертатись за підтримкою до президента і до уряду з тим, щоб нам виділили фінансування на реконструкцію цього об'єкту. Сумарно це більше 2 мільярдів гривень. Це обласна лікарня доросла і обласна дитяча лікарня. От потреба в коштах приблизно 2-2,2 мільярди гривень буде на реалізацію цих проєктів. В цьому році закінчено капітальний ремонт головного корпусу обласного онкологічного диспансеру. Кожен з вас бачив, мабуть, ту роботу, яка там була проведена. Там було демонтовано повністю всі старі бараки, старі будівлі, які вже не підлягали реконструкції, фізична зношеність яких і стан просто не відповідав взагалі навіть ніяким вимогам сучасного цивілізованого світу, тому було прийнято рішення про демонтаж всіх старих будівель, те, що можна було зберегти, обов'язково збережено зараз, іде реконструкція цього об'єкту. Ми завершуємо повністю термомодернізацію в цьому році хірургічного корпусу онкологічного диспансеру, тобто він повністю замінені вікна, повністю зроблена теплоізоляція цієї будівлі, сучасний фасад. І зараз так само йде проєктування, розпочато в цьому році нового корпусу для хімотерапії, п'ятиповерховий корпус. Теж проєкт буде дуже сучасний, потужний, з кімнатами максимум на 4 особи. 2-4 особи будуть з індивідуальними санітарними приміщеннями, і цей корпус буде обладнаний так само за останнім словом техніки. Так само ми плануємо в наступному році розпочати його реалізацію, і десь на перший квартал буде зрозуміло вже, чи буде, чи не буде фінансування для цього об'єкту. Це теж великий об'єкт, і вартість його буде близько 200 мільйонів гривень. Капітально відремонтовано в цьому році будівлю Воронівської амбулаторії в Шоскінському районі. Її так само декілька років будували. І для нас було важливо дуже в цьому році позавершувати всі довгобуди, які ми планували завершити ті проєкти, які по багато років вже реалізовувались, хоча їх можна було зробити за рік. В цьому році ми здаємо і завершимо проєкт по сільській медицині. Це 6 амбулаторій нових відкриється в цьому році. Ці амбулаторії будуть використовуватись і як для медичного призначення, і площі декількох вони набагато більші, ніж ті, які потребують сьогодні сільські території під амбулаторією. У нас є домовленість з Національною поліцією, що частина приміщень перейде якраз для поліцейських громад, де може знаходитись поліцейські громади. Це такий наш спільний проєкт з Національною поліцією. І
два об'єкти, дитяча школа, школа в селі Камиші, це дворічний проєкт, який розпочатий в цьому році, буде завершено в наступному році, і дитячий садок «Казка» в місті Шостка. Там так само зараз вже на завершальному етапі ці роботи, це зовнішня реконструкція, термомодернізація, заміна вікон, і цей проєкт, він реалізовується буквально за дуже такі стислі терміни, за три місяці виконуються ці роботи. Плюс в цьому році ми плануємо відреконструювати, відремонтувати, по великому рахунку, майже зробити майже з нуля басейн в загальноосвітній школі номер 3 в місті Ахтирка. Це єдиний такий басейн по програмі президента «Здорова Україна». Коли президент сказав, що в кожній громаді повинен працювати басейн, ми розпочали цей процес, і в кожній області в 2021 році мінімум один басейн реконструюється, і діти вже там наприкінці січня 2022 року, коли повернуться з зимових канікул, вже зможуть відвідувати цей басейн. Плюс у нас ми провели аналіз всіх басейнів, в цьому році провели аналіз всіх басейнів по області. Ми визначили їх технічний стан, подивились, де вони працюють, де не працюють, скільки потрібно коштів, приблизно порахували для реконструкції цих басейнів, вистроїли їх вже в порядку пріоритетності, і по мірі того, як буде з'являтися фінансування, ми розпочнемо наступні проекти по реконструкції басейнів. У нас в області в цьому році відкрилось по програмі президента «Велике будівництво» 6 нових відремонтованих, реконструйованих, можна теж сказати, збудованих приймальних відділень. Те, що не вдалося нам завершити, планувало 7 цих приймальних відділень, не вдалося завершити приймальне відділення в місті Глухів. Ситуація дуже там складна, було проведено демонтаж, і попередні підрядні організації напрацювали там собі на декілька кримінальних проваджень. Були проведені експертизи по цим об'єктам, відкриті кримінальні провадження, і через те, що підрядники не дуже, навіть не то, що не дуже, а зовсім неякісно виконували свої роботи, не використали правильно ті аванси, які вони отримали, кошти не повернули за невиконані роботи, тому були відповідні звернення від мене, і вони і перед цим були ці кримінальні провадження, додатково ми звернули ще й до прокуратури і до Нацполіції з тим, щоб були ці факти всі розслідувані, і всі, хто винен в цій ситуації, щоб вони понесли обов'язково, ці справи дійшли до суду і винні були покарані. Не тільки є, скажімо, перемоги, але і є якраз проблема по одному такому об'єкту. Але 6 нових приймальних відділень запрацювали в цьому році. В 5 відділеннях було встановлено сучасні апарати КТ, які були закуплені за кошти державного бюджету. Були встановлені в більшості з них сучасні експертного класу апарати ультразвукової діагностики, закуплене обладнання для проведення лабораторних досліджень, закуплене все необхідне для того, щоб можна було рятувати життя, здоров'я людей в цих приймальних відділеннях екстреної медицини, і ми могли зберігати життя, здоров'я людей, дуже швидко поставити діагноз, надати першу медичну допомогу і врятувати життя, здоров'я людей. Також в цьому році було безпрецедентно закуплено велику кількість автомобілів екстреної медицини, швидкої допомоги. Це сучасні автомобілі, Volkswagen, повнопривідні, які обладнані всім необхідним обладнанням, дефібриляторами, всіми пристроями для автоматичної подачі ліків, кондиціонерами. І їхня прохідність, повнопривідність нам зараз дає можливості максимально швидко, як в сільській місцевості, за містом, на трасах, на дорогах, там, де, не дай Боже, відбуваються дорожньо-транспортні пригоди, то швидко, якісно
надавати першу медичну допомогу і доправляти вже до оновлених приймальних відділень людей, хто потребує екстреної медичної допомоги. Це такий комплекс задач, який був вирішений в цьому році. Плюс в цьому році наші підрозділи Державної служби з питань надзвичайних ситуацій отримали нові автомобілі, теж обладнані необхідним обладнанням, яке надає можливість швидко надавати допомогу постраждалим, в тому числі і під час автокатастроф, дорожньо-транспортних пригод. Там є спеціальне таке гідравлічне пневматичне обладнання, яке дозволяє дуже швидко демонтувати якісь деталі автомобілів і дістати потерпілих з автомобілів для того, щоб надати їм першу медичну допомогу, або під час якихось там техногенних аварійних ситуацій вони можуть надавати швидко допомогу. Так само у нас в цьому році є серйозні такі перемоги в дорожній галузі. Це безпрецедентна кількість доріг, яка була відремонтована в цьому році. Цього року на дорогах державного значення по Сумській області було вже станом на сьогодні перевиконано роботи на 30%. Відремонтовано 222,7 кілометри доріг державного значення і відновлено 68 кілометрів доріг місцевого значення. Відремонтовано 146,2 тисячі метрів квадратних дорожнього покриття на комунальних дорогах та вулицях у населених пунктах області. У нас в області працює державний дорожній фонд, і по програмі президента «Велике будівництво» здійснюється ремонт доріг державного значення, ремонт доріг місцевого значення і ремонт комунальних доріг. До 20% від тих коштів, які виділяються сьогодні в Україні на дороги місцевого значення, це ті кошти, якими розпоряджається Сумська обласна державна адміністрація, до 20% може йти на ремонт комунальних доріг, це ті дороги, які належать самим громадам. Велика увага приділяється ремонту мостів. Нарешті, за останні, мабуть, 10 років у нас в області капітально мости не ремонтувались, то в цьому році одним з головних об'єктів був капітальний ремонт мостового переходу на автодорозі Р-65 КПП Миколаївка-Семенівка, Новгород-Сіверський, Глухів КПП Катеринівка поблизу села Заруцьке. Ці роботи завершені, вони теж завершені з перевиконанням за термін менше, ніж було заплановано з самого початку, ніж було укладено договір. Так само проводяться роботи з капітального ремонту мостового переходу на автодорозі Т-1906 КПП Рижівка, Білопілля, Миколаївка, Лебедин, Лимтварівка. І розпочато роботи на мості в місті Ромни, це міст через річку Сула, це комунальне місто, якраз коли ми говоримо про комунальні дороги, власність цього мосту є, власником є Роменська міська рада, і близько 130 мільйонів гривень всього піде на ремонт цього мосту. В цьому році вже близько 10 мільйонів гривень буде використано на закупівлю матеріалів і проведення підготовчих робіт по цьому мосту. Кожен, хто їздить на Київ через Прилуки, знає, що в місті Ромни через річку Сула є недобудований міст, який більше 15 років будувався, так його не могли зробити. Ми плануємо в наступному році зробити повноцінно цей міст, і коли буде завершено ремонт дороги через Прилуки на Київ, то ми розуміємо, що буде великий потік транспорту по цій дорозі, але цією дорогою добиратись до Києва буде хвилин на 30-40 швидше, там менше населених пунктів, менше завантажена траса, тому ремонт цієї траси для нас, для Сумської області, дуже важливий. Чому не починали ці роботи раніше? Бо у Чернігівської, там, Київської областей цей напрямок він не був пріоритетним, і потреба була саме у Сумської області. Змогли провести переговори на рівні Міністерства інфраструктури, Служби автомобільних доріг в цих областях, Укравтодору, і було розпочато ремонт цієї дороги. У нас не тільки є здобутки в дорожній галузі, так само транспортна галузь була в фокусі нашої уваги. Як тільки я прийшов працювати в Сумську обласну державну адміністрацію, ми відразу почали комунікувати з Укрзалізницею, з Південною залізницею, Південно-Західною, з керівництвом Укрзалізниці, з Олександром Перцовським, який очолює пасажирську компанію «Укрзалізниці». І результатом нашої такої тісної взаємодії є
те, що було запущено новий абсолютно потяг, який було виготовлено в цьому році Крюківським заводом на території України, це 100% українське виробництво. І вже на цьому тижні, з понеділка, от два дні тому, вже розпочалось курсування цього поїзду Ворожба-Суми-Харків і в зворотньому напрямку Харків-Суми-Ворожба. Далі можна цим самим поїздом, але купивши нові квитки, їхати від Харкова до Попасної і так само в зворотньому напрямку. Графік роботи цього потягу якраз підібраний таким чином, щоб можна було здійснювати пересадки на інших станціях, в першу чергу це Харків, для того, щоб рухатись іншими поїздами по іншим напрямкам. І якраз коли ми запустили вперше тестовий прибув цей поїзд до нас в Суми, в Фейсбуці я виклав цю інформацію, і було багато коментарів з приводу того, а як будуть добиратись мешканці міста Ахтирка. І дуже просили, щоб до міста Ахтирка так само ходив поїзд. Ми відразу провели переговори з керівництвом Південної залізниці, домовились про те, що буде зроблена зупинка цього потягу по станції Кириківка, і додатково буде запущений дизель-потяг, який за 10 хвилин буде прибувати до станції Кириківка і привозити пасажирів з міста Ахтирка. Тобто залізницею, не обов'язково автомобілями чи там автобусами, маршрутками, залізницею буде здійснюватись підвіз. Це от якраз було запущено відмінений раніше поїзд «Шостка Київ», це теж важливий напрямок. І зараз ми ведемо переговори з «Укрзалізницею» з тим, щоб запустити сполучення «Суми-Шостка». Прораховуються всі економічні чинники, які впливають на те, щоб для прийняття рішення проводиться аналіз, чи потрібно, чи не потрібно. Але якщо потреба така існує і дійсно будуть пасажири, які цього потребують, то «Укрзалізниця» піде нам на зустріч і запустить цей поїзд. Так само ми запланували і будемо сподіватися, що буде знайдене фінансування на наступний рік, електрифікація ділянки від Ворожби до міста Суми. Це дасть нам можливість, особливо тим, хто часто їздить в місто Київ, швидше добиратись до Києва, не чекати в Ворожбі, коли перечіплюють дизель-тепловоз на електротягу і потім в зворотньому напрямку. Це буде вже комфортне сполучення, і ми зможемо запустити більшу кількість поїздів, так званих електричок на електротязі, які будуть курсувати і по території області, і далі по Україні. І з 23-го року, щоб до 24-го року включно, закінчити повну електрифікацію ділянки між Ворожбою і Харковом. І до Харкова ми так само зможемо доїжджати завдяки електропоїздам. Це дуже серйозна робота, електрифікація ділянки Ворожба-Суми. Вартість робіт близько 3,5 мільярдів гривень, це досить серйозні кошти. І ми спробуємо спільно з «Укрзалізницею» поборотися за те, щоб частина коштів з державного бюджету була виділена на електрифікацію цієї ділянки. Цифровізація. Як ви знаєте, в Україні створено було в 2019 році нове Міністерство цифрової трансформації, і в кожній обласній державній адміністрації передбачено посаду заступника голови обласної державної адміністрації з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій. Сумська область – одна з 14, в якій було призначено заступника голови обласної державної адміністрації, їм став Андрій Бірюков, який сьогодні займається створенням структурного підрозділу по цифровізації. І на даний момент цей структурний підрозділ опікується реалізацією програми по інтернетизації України. Це інтернет-субвенція, яка надійшла в більшість громад Сумської області, і за рахунок цих коштів здійснюється підключення шкіл, дитячих садочків, ФАПів, будинків культури, сільських рад, СНАПів і так далі, в тому числі бізнес приєднується. Задача держави – довести оптоволокно до ключових таких важливих соціальних об'єктів, а далі вже самі громади
за допомогою місцевих телекомоператорів, далі вже там, як називається, там остання міля, останню мілю вони вже беруть на себе, і далі там бізнес чи приватні споживачі замовляють для себе під'єднання до інтернету. Але сучасна школа, сучасна медицина, сучасне місцеве самоврядування, сучасні державні сервіси неможливі без сучасного швидкісного інтернету. От 36 громад в області з 51 отримали таку субвенцію. У нас теж пандемія вносить свої зміни, в тому числі і в освітню галузь. Ми бачимо, що такі досить довгі періоди було віддалене навчання в середніх школах, і для того, щоб комфортно можна було проводити заняття, кожен вчитель Сумської області тепер забезпечений персональним комп'ютером. Було закуплено в грудні місяці більше ніж 1500 комп'ютерів за рахунок коштів субвенції з державного бюджету, плюс співфінансування з бюджетів громад. І буквально вчора ми роздали ці ноутбуки, закуплені комп'ютери були роздані в усі громади області, і ці комп'ютери поїхали до вчителів для того, щоб вони могли, якщо буде віддалене навчання, комфортно, якісно надавати освітні послуги, і б, щоб були забезпечені комп'ютерами. Це і електронні щоденники, ми плануємо спільно з департаментом освіти реалізовувати у нас в громадах, це і електронні журнали, і взагалі інтернетизація, і таке осучаснення і адміністративної частини, не тільки навчального процесу, а й адміністративної частини. Так само за рахунок коштів державної субвенції по спроможній школі закупались і нові лабораторії, ремонтувались класи, закупались лінгафонні кабінети для сучасних систем вивчення іноземних мов, STEM-лабораторії, обладнання для занять фізикою, робототехнікою. Тобто школа сьогодні змінюється, школа осучаснюється, і тут спільно з громадами ми можемо виконувати